Завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Роман Пилипчук оглядає пацієнтку, у якої діагностували вірусну бактерійну пневмонію, викликану вірусом грипу А. Лікар дозволив нам поспілкуватися з пацієнткою, але прізвище її просив не називати. Жінка розповідає, звернулася за медичною допомогою, бо впродовж 2 днів не могла збити температуру. На 3-й день температура почала трошки знижуватись, а тоді пішов різкий підйом знову до 40 і почала наростати сильна задишка. Я викликала швидку допомогу, і вони мене госпіталізували в лікарні. Тут вже робили різні обстеження, висіяли вірус грипу А. За словами Романа Пилипчука, сьогодні у реанімаційному відділенні перебуває ще 4 пацієнтів з пневмонією. В палаті інтенсивної терапії на даний час нас перебуває 5 хворих, з них 4 з пневмонією. Більшість хворих, які поступили в наш важкому стані, проводили самолікування вдома. Це терапевтичне відділення. За словами лікаря-пульмонолога Алли Пастернак, тут перебувають на лікуванні ще 32 пацієнтів з пневмонією. На даний час в нас в лікарні знаходиться 3 пацієнти, яким виставлено вірусно-бактерійну пневмонію. Із них одна пацієнтка є підтверджена лабораторно вірус грипу А і відповідно є вірусна пневмонія. 31 пацієнт знаходиться звичайною бактерійною пневмонією. 203 людей отримали ускладнення від грипу в області, розповідає епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. 2 з них померли від вірусної пневмонії. Що на сьогодні у нас зареєстровано вже 2 лабораторно випадки смерті від ускладнень перенесеного грипу. Тобто це ми знаємо інформацію про те, що є пневмонії, що люди звертаються за медичною допомогою, що є летальні випадки, але ми говоримо про те, що лабораторно підтверджених, із них поки що ми маємо 2 на сьогоднішній день. Перший випадок смерті зареєстрований у нас на 1-му тижні, тобто це початок поточного 2020 року, 2020-го. Ну і відповідно це свіжий випадок, тому що ми сьогодні за нього почали звітуватися. Тобто ми після отримання результату лабораторного дослідження, де прижиттєве обстеження, скажімо, хворої людини були проведені, і відповідно за результатами було виділено вірус грипу А. Любов Гадомська, Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному.